ходила на акції, щоб підтримати вас всіх. І, на жаль, зараз теж перебуває в такому стані. 10 днів тому на Донеччині зник родич у постійної учасниці акції «Поверніть героїв додому» Наталії. І я тепер розумію кожну з вас, хто чекає, тому що чекаю сама. Але я знаю точно, що наш шлях з вами, він вірний. Ви лягаєте спати і згадуєте про свого сина, брата, свого онука, можливо. І разом з ним ви згадуєте усіх хлопців і дівчат, родини яких сьогодні на цій площі. Ті, чиїх близьких вважають безвісти зниклими, і ті, хто чекають рідних із російського полону, вчергове вийшли сьогодні на акцію в Хмельницькому. Серед понад 30 її учасників – Анжела Солобковецької громади, син якої, каже, 11 місяців у полоні. Вони також хочуть насолоджуватися життям, спати в теплому ліжку, хочуть жити так, як живуть всі, мирним життям. Хмельничанка Тейса розповіла, чекає з полону нареченого азовця. Оборонці Азовсталі досі перебувають в російському полоні вже 15 місяців. Більше 2000 захисників гарнізону Маріуполя перебуває в російському полоні. З них понад 700 бійців полку Азов. Дочекалася чоловіка з полону і продовжує виходити на акції хмельничанка Надія. Я дуже щиро пишаюся хмельничанами, тому що ми одне місто в Україні, яке проводить щоп'ятничні акції, щотижневі акції, які не здаються. Ці люди стоять в будь-яку погоду. Дощ, сніг, спека, байдуже. У Хмельницькому відбулися понад 60 акцій «Поверніть героїв додому». Зі слів її учасниці Ірини, наступними вихідними хмельничани поїдуть з нею до Івано-Франківська. З попередньо опрацьованої інформації знаємо, що в Івано-Франківську дуже багато знаходиться сімей військовополонених, так як багато людей переїхало зі сходу саме на захід України, і вони так само потребують розголосу, підтримки. У Хмельницькому, зі слів Ірини, наступну акцію «Поверніть героїв додому» заплановано 15 вересня. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. За всіх військовослужбовців.